Історія нашого міста тісно пов'язана з видобутком вугілля. Тому День міста і День шахтаря, які традиційно проходять в останні серпневі дні, є нероздільними і особливо значущими святами. Кожного року містяни чекають на ці дні, чекають на святковий концерт, приємні зустрічі, родинні застілля. Цьогоріч, на жаль, все змінилося. Вже півроку триває жорстока та підступна війна. Весь цей час ми відстоюємо свою незалежність та право вільно жити на своїй землі. Півроку кожен мешканець громади робить все можливе заради перемоги. Разом кожен на своєму місці. Всі ми чекаємо переможного світанку, який обов'язково настане. У передсвяткові дні від імені міської ради, її виконавчого комітету, депутатського корпусу та від себе особисто дякую всім шахтарям і збагачувальникам, лікарям і педагогам, працівникам культури і спорту, комунальної та соціальної сфери, правоохоронцям і всім мешканцям громади, які героїчною та звитяжною працею доводять, що наші люди не скорені та не переможні. Вітаю з професійним святом всіх, хто присвятив своє життя шахтарській справі, від праці яких залежить економічний та промисловий фронт держави. Всі здобутки у житті громади відбуваються завдяки вашій щоденній, наполегливій, самовідданій, напруженій праці, любові до рідної землі. Наш край має не тільки природний потенціал, а й потужний людський ресурс. І немає жодних сумнівів, що будь-які труднощі не зламають силу, характер і волю наших земляків у їхньому прагненні здобути перемогу. Дякую кожному з вас, шановні добропільці, за всі добрі справи, наміри та починання. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій, збуваються всі заповітні мрії та сподівання. Хай наша добропільська громада завжди розвивається, а серед її жителів панують спільна злагода, взаємна повага та щира довіра. Слава ЗСУ! Слава шахтарям! Слава кожному і кожній! Слава Україні!